Георгій Косміаді – видатний художник, який зробив неоцінений вклад у світову культуру та культуру нашого міста, а його донька Надія продовжила справу батька. Своє життя присвятила тому, щоб увесь світ побачив його роботи. Національна спілка художників області разом із культурно-просвітницьким центром ініціювали звернення до міського голови щодо присвоєння їй звання «Почесний громадянин міста Рівного». Ми висунули звернення до міського голови з проханням про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Рівного». Минулого року пані Надія отримала відзнаку за заслуги перед містом другого ступеня. І це дає їй право отримати це почесне звання. Петро Подолинець впевнений, що місто в повній мірі не оцінило внесок Косміаді у культуру нашого міста. Ми ще не до кінця оцінили, мабуть, той внесок, який родина Косміаді зробила для нашого краю, для Рівенщини, для України, тому що приїжджає багато туристів, багато із різних міст і України, і за кордону, і вони відвідують цю галерею. Учительниця Олександрійської мистецької школи розповідає, що завдяки пані Надії сучасна молодь дізнається більше про культуру нашого міста. Надія Георгіївна самостійно проводить екскурсії у арт-галереї імені свого батька. Дуже багато виставкової діяльності, потужно Надія Георгіївна проводила все своє життя, вшановуючи пам'ять свого батька. Тільки завдяки Надії Георгіївні Україна відкрила це потужне ім'я Георгія Косміаді. Сама ж благодійниця Надія Косміаді розповіла, що її батько почував себе у Рівному як вдома. Тут він навчав своїх учнів та, проживши багато років у Німеччині, пані Надія зрештою все ж таки повернулася до міста, яке батько вважав рідним. Він почав тут працювати з молодежю. І це йому дуже подобалося. Передача це було найголовніше для нього. Він відсюди нічого не взяв з собою, як би сказати, не мав права взяти. Тільки спрятав ученицькі роботи, як би ученику. Звернення щодо присвоєння звання, направлене до міського голови, мають розглянути вже у четвер на сесії міської ради. Анастасія Шепетюк, Андрій Криш, випуск новин.